Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ласти з відкритою п'яткою. Зазвичай ластами з відкритою п'яткою називаються ласти для дайвінга, які розраховані під боти з відкритою п'яткою. В них ж можуть бути різні ремінці, або отака резинова затяжка, або, наприклад, як на цих ластах, просто ремінець, який регулює довжину ласти. Але все одно ці ласти розраховані максимум на 2 розміри. Тобто, якщо у вас, типа, там 46-й або 47-й, чи там 44-й або 45-й, одну ласту можна використовувати. Не так, що вона там одна ласта, яка регулюється, вам буде на 5 розмірів. Ні, максимум це 3, але прям дуже-дуже з натяжкою, скоріше за все, це 2 розміри. От такі ласти. Якщо хочете купити такі ласти, зазвичай я рекомендую перш за все підібрати собі боти, а потім вже приміряти ласти з відкритою п'яткою, якщо це дайверські ласти, які йдуть під боти. Зазвичай це ласти, як я казав, для дайвінгу, дуже потужні і кльові, але це для дайвінгу. Ще ласти з відкритою п'яткою бувають і під голу ногу. Також вони є з ремінцями, як, наприклад, оці ласти Крейсі. Крейсі роблять ласти Палау, дуже кльові ласти, які зазвичай гарно підходять дітям. Вони йдуть там на 4 розміри, їх, в принципі, можна розтягнути. Не так прям це буде кайфово, але все ж таки можна. І щоб не купляти ласти дитині з закритою п'яткою на 1 рік, ви можете взяти отакі з відкритою п'яткою під голу ногу, і на декілька сезонів їх вистачить, але треба бути обережними з ремінцями, щоб не порвати їх і не поламати оці кріплення. Чим вони комфортніші? Тим, що можна вдягати під них носочок або використовувати на декілька осіб, якщо в них там приблизно такий самий розмір ноги. Знов ж таки, 2-3 розміри, ну, приблизно десь так. Ще хотів вам показати ласти від компанії Scuba Pro Go Travel, які теж розраховані під голу ногу з от такою резиночкою. Бачите, я сьогодні всі ласти по декілька пар беру, як під голу, так і дайверські. Розраховані на 2 розміри. В принципі, дитячих їх не бувають. Вони ласти тільки дорослі роблять від 30, напевно, я можу помилятися, але приблизно від 35-го розміру вони йдуть. Отакі маленькі, біленькі для дівчаток зазвичай. Знову ж таки, кльові тим, що нема закритої п'ятки, можна вдягати неопреновий носок різної товщини або ділитися цими ластами з друзями. Ласта з відкритою п'яткою для голої ноги, в принципі, може бути. Плюси в цьому теж я вже трошечки поназивав, але є й мінуси. Оці кріплення, ремінці можуть виходити із строю, і тоді ваші ласти не прослужать так довго, як і ласти, наприклад, із закритою повністю п'яткою. Так що отакі ласти з відкритою п'яткою ми сьогодні розглядали. Якщо ви хочете підібрати собі ласти з відкритою чи закритою п'яткою під носок, під бот дайверський для підводного полювання, всіх запрошуємо вас до наших магазинів «Батискаф». Ну, або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua» і обов'язково консультуйтеся з приводу придбання тієї чи іншої моделі ласт під ваш розмір, чи під ваші боти, чи під ваші носочки. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!